чи перетворюється сьогодні вулиці міста на льодову арену, чи буде тепло, знає Наталя Павленко, адже вона вже побувала на вулицях міста і перевірила на собі, як там. Усім привіт! Я дівчина хазяйновита, накрутила на зиму і огірків, і помідорок. Консервації на будь-який смак. Однак мається у мене і баночка прогнозом погоди. Вирішила я сьогодні її відкрити. Так, температура повітря плюс 3, вологість 91%, атмосферний тиск 738 мм ртутного стовпчика. Загалом сьогодні нас очікує сонячний ранок, а ось день, ймовірно, налетять хмари і піде короткочасний дощ. Тому, можливо, парасолька вам таки сьогодні знадобиться. Максимальна денна температура сягне 5-7 градусів із позначкою плюс. Загалом на вулиці прохолодніше, ніж було вчора, повіває вітер, відчувається вологе повітря і на землі лежить іній. Все небо без хмарок, воно чисте і вже прокинуло сонечко. Власне, на цьому ставлю крапку і прощаюсь з вами. Па-па!